На переговорах Мінської сторони домовилися про обмін полоненими в форматі «всі на всіх». Про це заявив лідер самопроголошений ДНР Олександр Захарченко. Підтвердила таку згоду речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. Вона зазначила, що СБУ вже готова реалізовувати домовленість. За даними Захарченка, в полоні у бойовиків нині 150 українських силовиків. Їх обміняють на 225 людей, яких затримали українські правоохоронні органи. Офіційно перемови у Мінську проходили вчора. В них взяли участь другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, представники самопроголошених республік та ОБСЄ. Пізно вночі учасники роз'їхалися без коментарів. Про продовження переговорів сьогодні повідомляє лише лідер самопроголошеної ДНР.